Нещодавно закарпатськими прикордонниками поблизу Ділового була зафіксована спроба незаконної переправи через державний кордон України тютюнових виробів. Завдяки спільним діям прикордонників, Мукачівського загону та румунських колег вдалося виявити 6 пакунків з сигаретами та затримати чоловіка у гідрокостюмі біля річки Тиса. Затриманим на ділянці відповідальності відділу Ділове виявився 23-річний мешканець міста Рахів. Після чого група реагування продовжила пошукові заходи. Зокрема, було зупинено авто Volkswagen Golf з іноземними реєстраційними номерами. Керманича підозрювали в причетності до тютюнової контрабанди. Ним виявився 25-річний житель міста Рахова Петро Брана. Сам чоловік усе спростовує. Розповідає, зупинив автомобіль сам, через поломку. Там колектор потік, бензин тік. Під'їжджають прикордонники, різко кажуть, не відкривай машину на провірку. Типу, вони не приставилися, нічого. Ну, я бачив, що вони прикордонники, бо ми тут живемо. Я їм повідкривав машини, все, вони кажуть, що ти стоїш, я їм показав, що в мене бензин потік. І все, я позакривав машину, і вони ж там з кимось говорили, що там їх було восьмеро, що вони мені нічого не казали, я пішов собі на Рахів і почав зупиняти машини. Так. За словами Петра, він почав спиняти проїжджі авто, аби дібратись до найближчого автосервісу. На його прохання, каже, відгукнувся керманич Volkswagen Passat. Ним виявився 17-річний житель села міського типу Великий Бичків Олексій Куцин, який не мав при собі документів. В авто перебував ще один неповнолітній пасажир – брат Олексія. Я їхав, мене батько відправив за водою в кузі. Там джерело таке, ми набираємо завжди там стабільну воду. Я їду, бачу, дивлюсь. Хлопець іде, спирає, машина відкритий капот, ну, поняв, що поломилась. Ну, пристану, запитаю, що таке. Я пристав, запитав, каже, будь добре, вези мене срочно до сервісу, бо в мене машина поломилась. Кажу, сідай, але швидко. Хлопець каже, вирішив вже не їхати по воду, а розвернутися у напрямку Великого Бичкова, щоб дібратись до найближчого автосервісу. Далі, за словами неповнолітнього, почалось діятись щось страшне. Починаю розвертатись і чую, раз, пуль, щось таке, як стрілили. Вже я повністю розвернувся, ще одна пуля пішла в колесо. Я вже чую, завиляла машину, я на тому страху газу і до батька поїхав. Вони почали стріляти по хлопців цих, я не знаю, чого вони почали по них стріляти, я сам у шоці. В дорозі Олексій Куцин встиг зателефонувати батькові і розповісти про обстріл. Ми з жінкою зібралися в той час їхати в Тячу, і дітей відправили привезти водички. Шок, який я отримав, як малий, просто не договорю, як він мені сказав, татку вбивають, стріляють, де? По гранці, де в лузі, на дорозі. І він залітає, я тільки виїхав з хати, він залітає з машини в середину, дивився, блідний, білий. Я місто поїздки Тячу виїжджаю на центральну дорогу і сюди. Я, чесно кажу, я слів не маю. Повірте мені, як батько, я не маю слів. Розлючений і наляканий за життя своїх дітей пан Валерій каже, поїхав на місце інциденту, аби розібратися, чому військовослужбовці вчинили обстріл, здійснивши загрозу життю його неповнолітніх дітей. Ми коли їхали сюди, білий дастер їхав медленно нам на зустріч. Без маячків. Без маячків, без ніяких тих медленно. І я їм перегородив дорогу і вияснив, що це стало. Да, я, може, емоційно там пойшов голос на них, але я не пам'ятаю. Я не знаю, я такий шокований був. Я просто, повірте, я шок такий достав, що я навіть не пам'ятаю, як я їх зупинив. Пізніше з'явилася інформація від прикордонників, що водій Toyota Land Cruiser, а це є Валерій Куцин, син якого потрапив під обстріл, вибіг і почав наносити удари по службовому авто прикордонників, розбивши лобове скло та пошкодивши капот. Також зазначається, що чоловік погрожував військовослужбовцям фізичною розправою. Подивіться, що мережою шириться інформація, що було потрощене авто прикордонників. Чи були ви причетні до цього, чи ні? Ніколи в житті. Я з прикордонника ніколи нічого не мав, ніколи в житті. Якщо підсумувати, то уся сім'я Куцин спростовує свою причетність до тютюнової контрабанди і не розуміє, чому прикордонники не затримали підозрюваного водія Гольфа Петра Брану відразу, а дали йому можливість сісти у Volkswagen Passat до неповнолітніх і почали обстрілювати авто. До того ж, водій та пасажири Passat підкреслюють, що військовослужбовці почали відразу стріляти на ураження. Попереджувального пострілу у небо не здійснили. Наші діти ніколи не були задіяні в контрабанді. Ніколи. Ніколи не було ніяких розговорів. Наша машина не була ніде засвідчена ні в яких таких ділах. Чого вони це зробили? Це перше питання до них. Чого? Чого, коли діти їхали в ту сторону, чого вони їх не зупинили? Чого вони почали стріляти лише після того, коли діти почали розвертатися? Взагалі я не знаю, чому вони стріляли. Чому? Якщо він такий поганий, що він сів до нас в машину, то чому його і не забрали зразу, що тут стояв він? Я не розумію цього. І для чого вони стріляли? Тобто ви за водою не доїхали? Не доїхали. Ви вирішили їхати на сервіс? Так. Ну, попросив підкинути
їсть, я підкинув. Ми не могли не з'ясувати у працівників прикордонної служби, чим вони керувалися, здійснюючи обстріл авто з неповнолітніми, як це розповідали учасники інциденту. І ось за їх версією, все було далеко не безпідставно. 13 травня ми отримали інформацію від наших румунських колег про те, що вони зі свого боку виявили на березі річки Тиса 6 пакунків тютюнових виробів, а також спостерігали, як декілька осіб вдалися до втечі в бік України. Негайно до вказаного місця висунувся прикордонний наряд, де й було затримано одного чоловіка у мокрому гідрокостюмі. Як повідомляють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону, водолаз – учасник контрабандного угрупування, повідомив військовослужбовцям, що після переправи сигарет через Тису він мав підсісти саме у Volkswagen Golf, водієм якого і був раніше згадуваний Петро Брана. Той факт, що у вказаному автомобілі задні сидіння були покриті поліетиленом, тобто видно було, що водій цього автомобіля готувався забирати людей у мокрому одязі. Коли група реагування, яка також висунулась до місця затримання, попросила для перевірки документів у даного водія, він відмовився їх надавати, сказав, що немає ані прав, ані паспорта, ані техпаспорта. В зв'язку з цим до вказаного місця було визвано співробітників Національної поліції. У вас біля себе були документи? Так. Вони не питали мене документи, просто запитали машину відкрити. Я повідкривав, вони провірили. Пані Леся додає, на водія Гольфа Петра Брану прикордонники наручники не одягали, адже у цьому не було необхідності. Тому з'ясовували ситуацію, не застосовуючи фізичних методів. Під час розмови прикордонників з даним громадянином повз проїхав автомобіль Volkswagen Passat. Він неподалік від місця затримання цього чоловіка зупинився. І в цей час цей же затриманий чоловік втік і різко заскочив у Volkswagen Passat. Водій Volkswagen Passat, проїхавши ще декілька метрів, здійснив різкий розворот і спрямував автомобіль в сторону прикордонного наряду, чим здійснив загрозу життю та здоров'ю прикордонників. Після попереджувального пострілу прикордонники здійснили постріли по колесам автомобіля. За словами начальниці, після кількох пострілів Volkswagen Passat не зупинився, і прикордонники прийняли рішення переслідувати авто. Тоді прикордонники прийняли рішення переслідувати дане авто на службовому транспорті, але впродовж руху рух прикордонникам перекрив інший автомобіль – Toyota. Прикордонники змушені були зупинитися. З цього автомобіля вискочив розлючений чоловік і почав наносити удари по лобовому склу та по капоту авто прикордонників. В процесі судового дійства компетентні на те органи з'ясують, чи був здійснений попереджувальний постріл в небо, чи є учасниками контрабанди неповнолітні та, зрештою, яка ж із двох наведених версій є правдивою.